За добу рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 6 оперативних виїздів на ліквідацію пожеж. У тому числі пожеж, спричинених обстрілами, 3. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Харкові, Харківському та Чугуївському районах області. Горів приватний будинок та виробничі об'єкти. Близько 16:30 ворог влучив у приватну оселю у Чкалівській громаді Чугуївського району. Сталась пожежа. На момент прибуття рятувальників 50-ї державної пожежно-рятувальної частини горів дах будинку на площі 50 квадратних метрів. Вогнеборці подали в осередок горіння 2 пожежні стволи та у 17-й локалізували вогонь. Остаточно пожежу ліквідували о 17:48. Постраждалих немає. Піротехніки ДСНС ліквідували 11 ворожих боєприпасів, що не розірвалися.